ми проголосували в цілому, але ми хотіли, щоб цей бюджет був більше схожий на те, аби він не був бюджетом проїдання. Насправді ми побачили, що більше 25 мільйонів йде на утримання чиновницького апарату міської ради. При тому, що взагалі менше 13 мільйонів, 14 мільйонів йде на утримання доріг. Вже дороги – це менш пріоритетно, чи менш пріоритетно благоустрій, розчищення каналів і так далі. Тобто ми бачимо величезні витрати на ті речі, де потрібно би економити, а там, де потрібно би давати на розвиток, на важливі речі, там не знаходять. Там кажуть, нема, дефіцит 80 мільйонів, і це будуть нас годувати, це будуть нам розказувати, що нема, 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 при тому, що 4 заступники, при тому, що є дійсно є можливість скоротити той апарат і оптимізувати його.